системи відеонагляду та контролю доступу, ситуаційний центр та інформаційна аналітична система. У Дніпрі до кінця 2018-го в 14 навчальних закладах запрацює програма «Безпечна школа». Ми будемо створювати і обслуговувати ситуаційний центр, який нам допоможе швидше реагувати на нестандартні ситуації в плані пожежів, або ж надзвичайних і інших ситуацій. Центр буде координуватися з поліцією, рятувальниками та медиками, а інформаційно-аналітична система дозволить школам спілкуватися з департаментом гуманітарної політики. Общаться в електронному виді, обеспечувати контроль посещаємості, тобто весь документооборот, вплоть до електронного дневника. В рамках системи контролю доступу в усіх учнів та вчителів будуть індивідуальні картки, які дозволять проходити через турнікети, встановлені на вході. Ці картки матимуть рівні доступу до різних приміщень. Це забезпечить більшу безпеку, адже не кожен зможе потрапити до службових приміщень. А у рамках концепції нової української школи міська влада проводить у Дніпрі масштабні ремонти закладів освіти. У 2018 році за рахунок міського бюджету капітальні ремонти будуть проведені у 52 школах та 20 дитячих садках. Поточні ремонти зроблять у 35 школах та 39 дитячих садках. Також в рамках проекту закупаються інтерактивні дошки та комп'ютери. Наша задача – це слідити за состоянням техніки, обновляти цей парк комп'ютерної техніки, обучати вчителів використанню і створенню удобних матеріалів для уроків. За даними Всеукраїнського муніципального опитування, Дніпро посідає третє місце за рівнем отримання якісної освіти, випередивши Львів на 2 позиції та Київ на 4. 10-те місце за позитивною оцінкою якості послуг у школах, обігнавши Харків, Київ та Одесу, та 14-те місце за позитивною оцінкою якості послуг у дитячих садках, випередивши Одесу, Київ та Львів. Кирило Цитков, Ігор Ягольник, про Дніпро сьогодні.